Буквальне порівняння ситуації в Польщі та в Україні було б, мабуть, некоректним. Але певні паралелі провести можемо. По-перше, Польща була однією з країн так званого соціалістичного табору. На зламі епох стартові позиції у України були відчутно краще. Це визнавали не лише борці за незалежність нашої країни. Пам'ятаєте, на початку 90-х років у Польщі купували практично будь-який товар, вироблений в Україні, від кип'ятильників і прасок. Але так було. Тепер ми намагаємось чомусь навчитися у поляків. Зокрема, приймаємо їх досвід децентралізації. У сфері бізнесу також є на що звернути увагу. Близько 70% внутрішнього валового продукту у Польщі створюють саме підприємства малого і середнього бізнесу, яких тут понад 2 мільйони. Найбільше їх в сільському господарстві, будівництві, торгівлі, виробництві продовольчих товарів та юриспруденції. До речі, зареєструвати свій бізнес громадянин Польщі може через інтернет. Діє урядова програма «Підприємництво понад усе», котра, зокрема, передбачає діяльність особливих економічних зон для прискореного та рівномірного розвитку регіонів через залучення нових інвесторів та створення нових робочих місць. Підприємства, що діють в рамках зони, користуються податковими пільгами. До речі, Україна і Миколаїв в тому числі мають досвід існування таких територій – спеціальних економічних зон, котрі, на жаль, були закриті гамузом на початку 2005 року. І ті, котрі створювали на сході країни для імпортування спирту та курячих ніжок, і Миколаївську, в якій будували судна. Практикується в Польщі також фінансова допомога від держави на відкриття бізнесу. В першу чергу субсидують нові підприємства у сферах капітального будівництва, розвитку міської інфраструктури, альтернативної енергетики. Інвестують у Польщу і з інших країн Європейського Союзу. Ну і, звісно, мрія українського бізнесмена – дешеві кредити. В Польщі банки надають підприємцям займи на розвиток бізнесу під 5-6% річних, а для будівельників може бути і ще менше.